Взяли до рук граблі, секатор та мішки для сміття. У Карпатському біосферному заповіднику проводять роботи з облагородженням території. Ми організовуємо такі заходи, називаємо толока, прибирання території дендропарку, адже тут є досить така значна територія, садиби Карпатського біосферного заповідника, зокрема тут, де ми зараз знаходимося, проходить реконструкція музею екології гір. Буквально на днях буде продовжена робота щодо завершення реконструкції. Очищенням лісу та туристичних стежок працівники займаються щовесни та щоосені. Цьогоріч до толоки планують залучати і небайдужих громадян. Такі прибирання зроблять систематичними. Багато листя, опадів, гілля з дерев. Тому такі заходи ми проводимо досить часто, ну, особливо це весною, як ми робимо це сьогодні. Також масові прибирання роблять цікавими для його учасників. Зазвичай організовують їх напередодні свят. Після плідної роботи на учасників очікує культурна програма. Невдовзі вся Україна буде відзначати Національний день довкілля. До цієї дати також в населених пунктах завжди проводяться місячники благоустрою. Ми, як працівники природоохоронної установи, звісно, не можемо лишити такі природоохоронні свята повз увагою. І от фактично цього року це перша наша толока, але, звісно, їх за рік ще буде чимало. Великдень вже дуже близько, і тому, не дивлячись на те, що сьогодні погода, можливо, не сама сприятлива, трошки холодно, трошки вітряно, але, тим не менше, ми вирішили, що саме час прибрати свою територію і надати увагу, власне, тим ділянкам, які для нас мають особливе значення. Очищувати ділянки від бур'янів важливо не лише на території заповідника, але й на своїх присадибних ділянках. Ділянок нашої центральної садиби від захаращеності, від деревно-чорної рослинності, яка заростає. Для чого це потрібно? Дивіться, в цьому секторі сад ми плануємо садити дуже багато видів плодових дерев і кущів, які ми вирощуємо в нашому розсаднику. Для того, щоб їм тут добре почувалося, щоб їм нічого не заважало, була гарна сильна територія, тобто ми очищаємо сад від цієї порослі, крушини від порослі, верби, інших таких маленьких дерев і кущів, щоб ці види себе добре почували, щоб їм ґрунт був гарно збагачений, щоб вони гарно розвивалися і росли. Наразі активно готуються до туристичного сезону. Перш за все, ми зараз готуємося до відкриття туристичного сезону, адже початок квітня, середина квітня – активний період щодо відвідування нашої території, зокрема і садиби Карпатського біосферного заповідника. У даний час ми особливо звертаємо увагу на підготовку долини нарцисів, ми публікуємо для громадськості цю інформацію, і вчора-сьогодні там влаштовуємо відповідні об'єкти інфраструктури. У заповіднику зазначили, що охочих долучитися до хорошої справи та допомоги у облагородженні території варто одягнути робочий одяг, взяти з собою робочі рукавиці та, за можливості, міцні пакети для сміття.